Она была, снимая маски. Частина Польша, нова пята. Ханука, ханука, на свята можно дивитися по-різному. Наприклад, як на народну традицію святкувати сезонні радощі, дощ, весняне цвітіння і так далі. Як святкування знаменитої історичної події або на звичай перейняти у інших народів або як на якийсь метод передачі в майбутнє особливо важливої інформації. Є ще один нестандартний підхід до свят. Як ми знаємо, у людини є 5 органів чуття або сенсорів: зір, слух, нюх, запах, смак і дотик. Зовнішня інформація, що надходить в них, розшифровується залежно від налаштування цих сенсорів. Тому на одні є ті ж подразники ми реагуємо по-різному. У одного абсолютно музичний слух, він насолоджується найтоншими нюансами улюбленої симфонії, а іншому теж сама симфонія чується як кошмарна какофонія, на відміну від улюбленої мурки. Кабала говорить про більш глибоке налаштування органів чуття, про той рівень, де немає нічого, крім сил, бажань і намірів. У нашому світі ці сили набувають матеріальних форм, наприклад, у вигляді історичних подій, розгорнутих на часовій шкалі. Можна йти від зворотнього, кабалісти мають доступ до реальності, де взаємодіють приховані від нас сили. І цю інформацію вони передають у вигляді зрозумілих для нас образів. Так, протистояння греків і євреїв більше 2000 років тому розшифровуються як протистояння різного роду бажанням до об'єднання заради духовних цінностей. Йохуди від слова ягад разом протистоять греки, егоїстичні сили роз'єднання. Греція, а Греція, Яван,
перекладі з євриту. Твань, бруд, багно. Відомо, що греки вітали тілесні задоволення. Розважайся, бігай, голяка, по стадіону, ні в чому себе не обмежуй. Головне, не займайся внутрішнім досконаленням. Не думай про високі цінності та ідеали. Саме так працює наш егоїзм, коли він відбирає у нас не тільки мету, заради якої ми народжені, але навіть думки про це. Духовністю називається використання альтруїстичних бажань. А поняття влада греків і вражає становище, в якому греки не давали єхудім займатися нічим, що стосується цих альтруїстичних бажань. Щоб народ Ізраїлю загруз у своєму егоїзмі. Кожна деталь свята, кожен атрибут говорять про найтонші нюанси внутрішньої роботи людини з виправлення свого егоїзму. Протягом усіх 8 днів свята запалюють масляні світильники або свічки. Світильник складається з гніту та олії. Гніт бділа від слів завизливости. Порочний, мінливий, мова йде про думки. Олія говорить про світло, наснагу для того, щоб отримати насолоду, наповнення Творця, яке символізує світло світильника, необхідне і те, і інше, гніт, гніт і масло. Сама назва свята Ханука. Ханука складається зі слів Хануко, Хану. Зупинилися, розташувалися, ко тут. Тобто йдеться про то, тимчасову зупинку на шляху до мети, оскільки попереду ще одне виправлення, яке символізує світло Пурим. Крім того, гематрія, чисельне значення 25. Це число позначає дату свята 25-го кислева. Суть Хануки – це ще недосконалість мети, а тільки виправлення, творіння, виправлення альтруїстичних бажань виконанням дії заради віддачі. Говориться, що після перемоги Маккабі над греками сталося диво. Світильник, в якому був загас олії, всього лише на один день горів впродовж 8 днів. Диво полягає в усвідомленні того, що не в змозі людина самостійно досягти нічого духовного, а потребує допомоги згори. 8 днів.
ця зима. Вісім виправлених свірок з десяти, які необхідні для повного виправлення. Дві свіри, що залишилися, стосуються свята Пурім, яке символізує хмари тікун, остаточне виправлення. На жаль, неможливо передати словами навіть духовними на папері ті приховані відчуття, які за історичними припетіями гануки. У будь-якому випадку читачі повинні знати, що є за єврейськими святами стоять особливі сили, які малюють у відповідності з нашим сприйняттям реальність. У будь-якому випадку читачі повинні знати, що за європейськими святами, єврейськими святами стоять особливі сили, які малюють у відповідності з нашими сприйняттям реальність.